Журналісти Олександрії вирішили організувати акцію зі збору теплих речей для військових, які захищають нашу країну. Таке рішення журналісти прийняли на засіданні прес-клубу 29 серпня. Невідомо, скільки ще триватимуть військові дії на сході України, а погода щодня змінюється, стає холодніше. Нашим солдатам потрібні теплі речі. За словами військовослужбовців, їм потрібні светри, які можна надіти під китель. Це тонкі светри, гольфи, водолазки. Також нашим захисникам потрібні термобілизна, кальсони, шкарпетки, берці і гумові чоботи. Олександрійці можуть приносити речі як нові, так і ті, що вже носили, окрім, звісно, шкарпеток та білизни. Найкраще військовим підійдуть речі темних кольорів. Головне, щоб речі були чистими та придатними для використання. Акція зі збору речей і взуття від олександрійців відбудеться у суботу, 6 вересня. Збір речей буде проводитись в двох пунктах – на площі Попова і біля центрального ринку. В наметі газети «Городський кур'єр», який знаходиться на перехресті вулиць 50 років Жовтня та Семашко. Збір речей триватиме з 9 до 13 години. Потім зібрані речі будуть відвезені волонтерами на схід України. Контактний телефон організатора акції – 066 38 19 424. Краще допомогти сьогодні, ніж відновлювати свої квартири і бізнес завтра, коли терористи доберуться і до нас. Хотілося б звернутися і до підприємців Олександрії, які торгують або новими речами, або речами секонд-хенд. Ви реально можете допомогти нашим солдатам пережити холоди. Тільки спільними зусиллями ми зможемо повернути мир.